Фельдшерка виїзної бригади Тетяна Загул працює в зміні ще з одним фельдшером та водієм. Говорить, для надання медичної допомоги людям в автомобілі швидкої є все необхідне. Засобами, так сказати, індивідуальної защити, маски, респіратори. Є засоби індивідуального захисту, маски, респіратори, рукавички. Є необхідні медикаменти для надання допомоги. При коронавірусній інфекції для зняття гіпертермічного синдрому, щоб збити температуру, і системи для капання є, і дитячі є рідкі медикаменти. Парацетамол рідкий, є кисень, маски кисневі, подача. Тому для транспортування до лікарні ми можемо забезпечити киснем пацієнта. З 1 січня Тетяна Загул та її колеги працюють за новими правилами. Тепер швидка приїжджає тільки до хворих, які підпадають під критичні та екстрені випадки. Кожного диспетчера є опитувальник, і вона опитує пацієнта. Якщо це травма, різні види травм, це буде критичний або екстрений, кровотеча, порушення дихання, порушення свідомості, це буде відноситься або до критичних, або до екстрених, в залежності від стану пацієнта. Не екстрений виклик, не екстрена температура. Ну, якщо ця температура супроводжується порушенням дихання, то він буде відноситися до екстрених викликів. Не профільні, не екстрені, тобто які можна відтермувати, які на цей час не потребують якогось стану оцінки медичного стану хворого. Ну, це хронічні хворі, яких там піднявся тиск. Ці хворі хронічні, вони повинні укладати декларацію, і їх повинен спостерігати сімейний лікар. Спілкуються з людьми та визначають категорію випадку в диспетчерській. Ніколаївська область. Ну так що ви робили? Я би запам'ятала. До нас надходять виклики з усієї Миколаївської області. Якщо людина набрала з будь-якого телефонного апарату 103, всі дзвінки приходять сюди. Остання постанова Кабінету міністрів 1271 від 16 грудня 2020 року дає розподіл викликів на критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні. Раніше вони розподілялися критичні, екстрені, термінові, нетермінові. Диспетчер і розпитує, щоб визначитись, скарги становлять загрозу життю чи ні. Якщо становлять загрозу життю, записується виклик. Якщо не становлять, тоді надається допомога лікарям-консультантам, з яким з'єднує диспетчер, або дається порада викликаючому звернутися до сімейного лікаря. При температурі, яка не супроводжується іншими скаргами та тримається кілька днів, болях у попереку, кінцівках тощо, швидка до пацієнтів не приїжджає. Хворих просять звернутися до сімейного лікаря. Швидка їде, якщо. Це і порушення дихання. Це і з'являються раптові болі у грудній клітці, але викликаючі повинні відповідати на питання диспетчерів. Диспетчери по прийому і передачі викликів працюють в програмі «Централь-103». Телефонуючи хворі зв'язуються з диспетчерами по прийому. Опитуючи хворого, диспетчер вносить симптоми до програми і та вже видає, яким є виклик – критичним, екстреним чи непрофільним та неекстреним. Якщо випадок підпадає під категорії критичного або екстреного, то викликають автомобіль швидкої за відповідною адресою. В день до диспетчерської надходить близько 1500 дзвінків. Виїжджає швидка приблизно до 400 пацієнтів. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.